завжди це такий якийсь кризовий менеджер, як швидка допомога, як де ж стріляють, там москаль. Так що я думаю, дай Бог, я йому бажаю, щоб він навів якийсь лад. Що він повинен зробити на цій посаді в першу чергу? Ну, в першу чергу, я думаю, це боротьба з корупцією, це як і взагалі в нас у державі. Ну, я думаю, що наведе порядок, в першу чергу. Контрабанду там заглушить і все, і порядок буде. Я би сказав так, як він зробив, був з ризиковим ставленником місцячого. Джип постановив на штрафоплощадку, всі документи були, як кажуть, записник. Скільки, куди грошей, кому за що відкати і проче, проче. І після того вже з ним не мали що чинити і поставили його у Крим. Він воєнний чоловік, досить так різко ту справу робить, але тут ще ріжчіше треба. Опит у нього є. Я думаю, що все в порядку буде. А от що йому потрібно зробити на цій посаді в першу чергу, як думаєте? Ну, з корупцією боротися. Боротися з корупцією, звісно. Ну, в першу чергу, як по Україні економіку треба піднімати, да? А що робочі місця створювати, аби люди не виїжджали за кордон, аби не сварилися. Як він не запустив Луганськ, так як він запустить Закарпаття? Звісно, що вдасться. Тут зразу видно, що він такий весь роботяга, то ж треба весь час працювати, свій ніс всяде запхати, як Петро І, не сидіти в кріслі і чекати, да? Коли з неба щось звалиться. Треба всюди бути першим, показувати приклад. Да? Отак. Я думаю, що з нього буде великий толк. На мою думку, в першу чергу він мусить підібрати собі відповідну команду, яка б з ним співпрацювала, щоб вони розуміли один другого, а тоді вже приймати рішення по кожному конкретному випадку.